Збір грошей просто неба вже став звичним явищем. Волонтерів зі скриньками можна зустріти у супермаркетах, посеред дороги або у громадському транспорті. Місцевий активіст Олександр Петровський почав ще з літа фотографувати та знімати на відео волонтерів, які викликали своїми діями у нього сумніви. Чоловік зазначає, що більшість рівнян байдуже ставляться до того, куди насправді піде їх пожертва. Адже у маршрутках волонтери проводять збір коштів у проміжках між зупинками, далі пересідаючи на інші маршрути. У вас є всього-навсього там від 30 секунд до 2 хвилин. Це весь час, який вам дається, щоб розібратися, чи що це за організація, на що вони збирають, як витрачають ці кошти. І цього часу дійсно мало для людей, які в цій сфері не варяться. В ідеалі благодійні фонди мали б звернутися до управління транспорту за дозволом на збір коштів у громадському транспорті та заключити відповідні угоди про співпрацю з перевізниками. В інакшому випадку активіст закликає водіїв не пускати волонтерів до салону. Проте в управлінні транспорту кажуть, що це лише створить додаткові незручності та осуд з боку пасажирів. Водій автобусу найперше відповідає за життя та здоров'я тих людей, які знаходяться в салоні, а також пішоходів, які. Тому покинути кермо і ходити по салону, виштовхувати або забороняти діяльність волонтеру не дуже просто. У Рівному нині діє 124 благодійні фонди, які не є прибутковими організаціями, а відповідно і не сплачують податків. Проте це не звільняє їх від обов'язків вести бухгалтерську звітність, зазначають представники податкової. Суб'єкт господарювання для того, щоб розмістити скриньку, він має дотримуватись норм касової дисципліни, правильно говорили, що треба необхідно акт. Значить, відповідно, звіт, тобто це ті бухгалтерські документи, які підтверджують наявність виїмки тих коштів. За даними правоохоронців, заяв щодо підозрілих волонтерів до них жодного разу не надходило. Натомість вже неодноразово звертались до них рівняни з приводу неповнолітніх зі скриньками. Самих заяв і повідомлень щодо можливих неправомірних зборів коштів в Рівненській МВ не надходило. За умови єдине щодо неповнолітніх осіб. Таких повідомлень нас 13 з 2014 року. В цьому році їх всього 7. Але за цими фактами було складено протокол про адміністративне правопорушення по статті 184, невиконання батьками або особами, що їх замінюють обов'язків щодо виховання дітей. Дані матеріали були скеровані до суду. Один з представників благодійної організації, що потрапила в поле зору громадських активістів, зазначив, що їх організація працює нещодавно і для виготовлення ряду необхідних документів вони не мають ні грошей, ні часу. Порадив Максим Кривчук спершу звернути увагу на заїжджих волонтерів. Львівські приїжджають там, от вони на цьому мають бізнес конкретний. Постійно це в нас сварки, все остальне. Вони кажуть, що ми їхню територію займаємо і все остальне. Так займайтеся повністю всім, я не знаю, всіма фондами, а не ви вирішили нас взяти, я не знаю. В принципі, нема що нічого такого сказати. Як ти, є документи, все. Так. Суть проблеми полягає у тому, що нині діяльність вуличних волонтерів взагалі ніяк законодавчо не врегульована. Тож шахраї цим користуються. Затримати на вулиці підозрілого волонтера мають право лише правоохоронці. Проте, якщо ви такого і побачите, то маловірогідно, що він добровільно буде чекати з вами приїзду міліції. Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.